Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. З 28 грудня на Хмельниччині закрили 28 автозаправних станцій, які працювали нелегально. Про це Суспільному розповіли у головному управлінні Державної фіскальної служби області. Про закриття нелегальних АЗС продовжуємо розмову у студії разом із представниками головного управління ДФС у Хмельницькій області, підполковником податкової міліції Олегом Регулюком, начальником відділу протидії незаконному обігу підакцизних товарів, підполковником податкової міліції Русланом Васьковським, заступником начальника оперативного управління, та Оленою Кукурудзою, заступницею начальника управління, начальницею відділу ліцензування роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним, адміністрування акцизного податку, контролю за обігом марок акцизного податку головного управління Державної податкової служби краю. Доброго вечора. Добрий вечір. За назвами посаду одразу зрозуміло, наскільки важлива буде у наша розмова. Хотів уточнити, от закрили 28 АЗС, які працювали нелегально. От яку шкоду вони несуть для бюджету області, міст, селищі, країни взагалом? Ну, якщо дозволити, загалом шкоду вони несуть пряму, що полягає в прямій несплаті податків як до державного, так і до місцевих бюджетів. Якщо наведу коротеньку статистику, з початку дії операції була розміщена, всі ви, напевно, знаєте, в інтернеті така так звана інтерактивна карта цих незаконних нелегальних АЗС, автозаправочних станцій, з яких, для статистики, на території України виявлено десь 1210 вказаних місць незаконної торгівлі пальним, з яких на сьогоднішній день перестали функціонувати 830. По Хмельницькій області ця цифра складає 27 виявлених, на даний час 16 з яких припинено відповідно до вимог чинного законодавства, нарешті є або відповідні документи, або продовжується робота щодо подальшого їх відпрацювання. Разом з тим, фактично, нашою роботою та роботою правоохоронних органів краю встановлено 52 місця зберігання та реалізації пального. Встановлено, що за 5 адресами наявні ліцензії на роздрібний продаж, 28 адрес так званих незаконних АЗС припинено та демонтовано відповідно до вимог чинного законодавства. За даними вказаного ж сайту, станом на 1.1.2018 року втрати безпосередньо від діяльності вказаних АЗС складають близько 5,3 мільярда гривень. Це мається на увазі втрати для всієї України загалом? Для всієї України, звичайно. А чи можемо говорити про втрати саме по Хмельницькій області? Чи є якісь такі підрахунки або якась спеціальна формула, як це можна? Ну, спеціальну формулу якоби важко вивести, тому що дуже важко порахувати фактичну кількість якоби реалізованого вказаного пального на вказаній діяльці, придбано чи реалізовано. Загалом, якщо порахувати математично, це є ПДВ, це є прибуток, це при умові, якби ці суб'єкти були зареєстровані як суб'єкти господарювання, це чи фізичні особи, чи юридичні особи, їм необхідно було б сплачувати до державного бюджету ПДВ, прибуток, податок з доходів фізичних осіб, відповідні плати за землю, і не можна відкидати у вказаному питанні акцизний податок. Так як ми знаємо, акцизний податок в Україні сплачується лише виробниками і імпортерами, а в подальшому ці гроші надходять до державного бюджету, а в подальшому в пропорційному відношенні постановою Кабміну вказані грошові кошти пропорційно розподіляються серед ОТГ, в даному випадку на території Хмельниччини. Тобто можна стверджувати, що якби не було нелегальних, то відповідні легальні автозаправочні станції при збільшенні обороту з реалізації, відповідно, була б відповідно більша сплата вказаного акцизного податку. Тобто вони б більше наповнювали місцеві бюджети? В даному випадку так, звичайно. З державного бюджету більше б вказана сума, пропорційно б більше виділялась на територію. А оцей бензин, який продають чи продавали нелегальні АЗС, він якось по якості відрізняється від того, який продають на легальних? Ну, фактично відрізняється лише ціною. Ага, ціною відрізняється, тому що в зв'язку з тим, що з вказаної діяльності не сплачувались податки,
А тому є суттєва була різниця в ціні. Для прикладу, це 4-7 гривень, ну, якщо ми дивимося на території області. Тобто, якщо на бензин ціна дуже низька, то це перший, так скажете, маячок, який свідчить про те, що, скоріш за все, АЗС працює не зовсім легально. Не зовсім так, звичайно. Якщо можна слід зазначити, що по цьому питанні по якості, да? Що якість пального, як на офіційній, так і офіційній, дійсно, що вони зазвичай не відрізняються одна від одної, і офіційно постачається від нафтотрейдерів офіційних, але зробити от контрафактний непосередньо газ ну, майже ну, неможливо, в зв'язку з тим, що потрібно мати завод по, відповідний з високотехнологічним обладнанням, щоб порушити там пропорції між пропаном і бутаном, дати якісь якісь домішки. Ну, мало хто в Україні на даний час має такі можливості. Що стосується бензину і дизеля по якості, його може десь чомусь легше технологічно зробити, підробити контрафакт і простіше десь в чомусь. Але повірте, сховати таке виробництво, щоб не попасти в поле зору правоохоронних органів, ну, це майже неможливо. І ми неодноразово буває самі стаємо свідками і чуємо, і бачимо по телебаченню з різних засобів масової інформації про такі факти, які виявляються. Ну, у нас підрозділом на протязі минулого року було встановлено 2 таких факти. Це мається на увазі, що на Хмельниччині були люди, які виготовляли? Які реалізовували уже незаконно вилучені були працівниками, було задокументовано 2 факти таких і внесено відомості до єдиного державного реєстру. Та проведено ряд експертиз, після чого було обладнання там було демонтоване, і матеріали були спрямовані до суду на протязі минулого року. Голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Гребінет особисто перевірив 4 автозаправних станції у Хмельницькому. На це він потратив цілу годину. Процес перевірки очільник області фільмував та поділився після всього цього на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. А зараз подивимось короткі фрагменти з його розслідування та повернемось до розмови у нашій студії. Я вирішив перевірити, чи боротьба з нелегальними заправочними станціями відбувається згідно з тими вимогами, які прописані в чинному законодавстві, згідно з тими вказівками, які надані президентом та прем'єр-міністром України, як насправді працюють наші правоохоронні органи Хмельниччини, перш за все. Я вирішив взяти участь в такому особистому рейді і перевірити, чи заправочні станції нелегальні працюють в місті Хмельницькому. В складі групи з представниками Державної фіскальної служби, міліція безпосередньо податкової, ми спробуємо перевірити одну з заправочних станцій, яка, на наш погляд, викликає певні підозри щодо її легальності. Касовий апарат наявний всередині. Можете з дозволу можемо глянути. Переробляю, я не в ціні є заправку. Можна з вашого дозволу глянути, що касовий апарат працює? Але він не працює. Чи працює касовий апарат? Ну, ми не включаємо його, бо це... А як же ви продаєте без чеків? Це не директ. Алло, доброго дня. А це з податкової міліції міста Хмельницького? Так, це я знаю. Просто заправщик от хотів здійснити відпуск палива, але при тому він каже, що касовий не працює, там якийсь нюанс, не знаю, там, чи це технічний, чи це там... Ну, а він може при нас, наприклад, там, не знаю, чи вимкнути, чи інтернет перегрузити, щоб випустився там чек за заправку? Я не вроді, що інтернет не працює. Ну, ми хотіли заправитися, але сказав, що якби немає можливості чек розрахувати. Збіжевлення ще. Збіжевлення? То можливо там просто підключити десь розетку, може акумулятор. Ні, ми все включимо. Просто воно вже, поки перебляли документи, воно не працювало, а інтернет, бачу, не горить. Тобто ми розуміємо, що дозвільні документи на здійснення торгівлі пальним є, але пальне відпускається без обліку. Рухаємося в напрямку ще однієї заправочної станції, яка є підозра, що вона є відкрита і вона може бути нелегальною. Зараз ми також її перевіримо. Це заправочна станція, яка знаходиться біля виїзду з міста Хмельницького, з мікрорайону Раково.
Ще одна заправка, вона нібито не працює, але якщо по факту подивитися на неї, то здається мені, що все ж таки тут хтось заправляється. А наразі тут немає заправщика. За годину було перевірено мною особисто 4 заправочні станції. На одній з них є ознаки продажу пального. Я підозрюю, що станція є нелегальною. Матеріали передані відповідно, інформація передана відповідно до податкової міліції. Нагадую, що ми працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екрані. Також можете ставити свої запитання у Фейсбуці під прямою трансляцією програми «Тема дня» на сторінці UA Поділля. Тільки що почули, що Дмитро Гебінет передав інформацію про те, що він наїздив, що він знайшов. Скажіть, будь ласка, які результати? Я можу сказати, станом на 20 січня цього року працівниками головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області розпочато 2 фактичних перевірки з даного приводу. І за результатами фактичних перевірок вже будуть складені акти чи довідки фактичних перевірок і в разі застосовані фінансові санкції. А от хотів ще уточнити, бачили, що там була одна автозаправна станція, яка мала ліцензію, так, але проте були якісь проблеми з чеком. Наскільки це нормально в робочий день не видавати, не могти видати чек? Це є порушення. Реалізація підакцизних товарів має бути тільки з видачею фіскальних чеків. А от якщо підприємець бачить, що в нього чек з чеком неполадки, він що має припинити діяльність? Має припинити діяльність з реалізації підакцизних товарів, так. А в кінці не здійснювати реалізацію. В кінці 2019 року прем'єр-міністр у своєму телеграм-каналі написав, що усі АЗС будуть працювати за ліцензіями або не будуть працювати взагалі. Скрін з телеграму прем'єр-міністра зараз побачимо на екрані. От хотів одразу запитати, оті закриті АЗС, які не мають ліцензію, вони можуть все ж таки її отримувати? Так, суб'єкти господарювання мають право отримати ліцензію. Навіть якщо в них був досвід, коли вони працювали без ліцензії? Так, так, за ліцензією можна звернутися до головного управління ДПС у Хмельницькій області, суб'єктом господарювання, після того, як здійснять проплату за ліцензію на роздрібну торгівлю пальним або зберігання пального, зареєструють реєстратор розрахункових операцій і звернуться із заявою до головного управління ДПС у Хмельницькій області з переліком ще до ліцензії додаткові документи. А вже є приклади таких підприємців, яких закрили через те, що вони не мали ліцензію, але вони усвідомили і прийшли до вас, щоб отримати ліцензію? Звісно, є. Ага, це добре. А яка відповідальність, яку відповідальність несуть такі бізнесмени, які продають пальне без ліцензії, нелегально? По встановленню факту реалізації пального або зберігання пального за безліцензійну діяльність роздрібної торгівлі пальним застосовується фінансова санкція 250 тисяч гривень за зберігання пального відтерміновано до 1 квітня 2020 року. Фінансова санкція буде застосовуватися в розмірі 500 тисяч гривень. Угу. А що відбувається з тим майном і пальним на нелегальних АЗС, коли туди приїжджає податкова міліція? Ну, вказане майно, згідно ухвал суду, вилучається та зберігається на спеціально на спеціалізованих підприємствах або віддається на відповідальне зберігання власнику чи власникам у разі, якщо є на то достатні законні підстави. Або немає технічної чи фізичної можливості інколи перевести. Чи то інколи трапляється випадки, коли їм дається на відповідальне зберігання. Тобто все те паливо, яке акумулювалося на нелегальні АЗС, воно потім десь зберігається? Так, зберігається до відповідного рішення суду по факту його подальшої долі. А от коли ми говоримо про закриття нелегальних АЗС, вони ж десь в когось купують це паливо? От цікаво, чи вони купують легально, чи нелегально, чи закривають, ще в тому числі і тих людей, які продають нелегальним АЗС паливо для роздрібної торгівлі. Ну, про це ми перед цим вже, може, дещо повторимося, що були встановлені факти, інколи, коли робилось паливо,
незаконно в тому році було два факти таких. Встановлено, де незаконно виготовлялося, до нас по так званій ланцюгу відпрацювали, у нас задокументували цей факт і спрямовували матеріали до суду. А взагалі, так я і говорив попередньо, що імпортується і заводиться, в основному, що не різниця взагалі. А те, що в глобальних і великих масштабах воно попадає в пори зору правоохоронних органів, я думаю, миттєво. А ось така активна боротьба з нелегальними АЗС була розпочата 28 грудня з рішенням прем'єр-міністра. А до того часу, як з цим була боротьба? Вона була теж такою активною чи не звертала на це увагу? Робота в даному напрямку ведеться постійно. У нас постійно діюча операція «Акциз» в даному напрямку також відноситься до безпосередніх функцій і підрозділу, і оперативного управління в цілому дана робота. Тому на протязі минулого року було встановлено 40 фактів адмінправопорушень задокументовано, складено 40 адмінпротоколів, направлено до відповідних судів району. Відповідні. Також було задокументовано 3 факти в рамках статті Кримінального кодексу 204. Тобто в такому напрямку ведеться робота постійно. І якщо взяти до статистики, де що прийти, то за минулий рік по всіх фактах було вилучено близько 900 тонн, понад 900 тонн пального. Десь на орієнтовну суму 20 мільйонів гривень. І що ще говорити про статистику, динаміка таких нелегальних АЗС, вона зростає в Хмельницькій області чи навпаки? Чи стоїть, можливо, на місці? Приблизно, якщо взяти 17-18 рік, вони десь приблизно йшли на одному рівні, там по 15-16 десь таких фактів було, там плюс-мінус, да? А от 19 рік дещо зріс суттєво, там 36 фактів у нас було. То можна стверджувати, що все-таки динаміка зростає. А це пов'язано з тим, що вони відкриваються нові, чи ви просто знаходите щоразу? Інколи буває, що люди все-таки хочуть займатися даним бізнесом, не завжди встигають і правильно вміють, допустимо, оформити ті чи інші дозволи. Воно затягується, і вони в тій чи іншій ситуації працюють чи змушені, працювати якийсь період, то буває їх закриє, то буває десь по вихідним інколи працюючи там в таких напрямках роботи і графіках своїх можуть працювати на період, поки йде збір документів щодо отримання ліцензій відповідних дозволів. І скільки в середньому може прожити нелегальне АЗС до того, як та прийде податкова міліція і закриє? Я одному можу сказати, що ви знаєте, підрозділ теж в нас невеликий, якби і територія об'ємна, зразу їх припинити діяльність не завжди буває, і змога є така. Однак кожна АЗС, ми володіємо інформацією по максимуму, ідентифікуємо власників, проводимо відповідні заходи. І до місяця, якщо працює, вони якось, так сказати, може свойственно емігрірувати десь в чомусь і повторно десь в іншому місці після цього, що знову в подальшому ведеться робота в даному напрямку на встановлення місць і проведення відповідних заходів. А от чи є якась таке стеження, де найбільше в нашій області, в яких районах, можливо, там ОТГ, найбільше трапляється, де працюють нелегальні АЗС? Звичайно, якщо взяти статистику, це місто Хмельницьке. То в Хмельницькому найбільше нелегальних АЗС? Найбільше. Місто, поруч міста і в основних районах, такі як Шепетівка, Кам'янець-Подільський. Тобто в таких великих містах. А з чим це пов'язано? Навірно, є попит, кількість населення і власників тих самих транспортних засобів. Хоча є і такі місця, інколи, коли
люди і скаржаться на те, що чи закрили нелегальну АЗС, чи взагалі ну, після цього немає. Їм доводиться добиратися там за декількома літрами пального на досить великій відстані, щоб отримати там для того саме сільгостехніки, якихось моноблоки бували в нас там випадки, да? І скаржаться, що немає. Але в цьому десь можна і зрозуміти основних платників податків офіційних, які, може, в тому чинному місці воно є нерентабельним і десь працює дещо в збиток. І тому є така ситуація, і двояке бачення є, але це ні в коєму разі не оправдовує тих людей, які там йдуть, як то кажуть, на благо саме в такий спосіб для місцевого населення. Тобто, якщо, ну, до прикладу, є нелегальна АЗС, але вона, до прикладу, одна в ОТГ. Якщо вона працює нелегально, то податкова міліція все одно є закритою, дивлячись на те, що місцевим жителям потрібно ж десь заправлятися. Всі звичайно, повинні звичайно. Працювати по закону. А чи бувають такі випадки, коли закриваєте не так. Чи бувають такі випадки, коли закриваєте АЗС через те, що вона працює нелегально, але там підприємець чинить якийсь опір? Чи це впливає якось на те, яке покарання його буде чекати? Або, можливо, там не чинить опір, або робить вид, що все робить вид, що все не працює. Ну, на покарання ніякий вплив воно то немає і на якийсь рівень відповідальності більше чи менше, да, але ну і опери якби всі в цьому напрямку у виді діяльності, так сказати, в цьому бізнесі працюють люди, які досить є ну, і досвідченими, і вихованими, і правильними і в усіх розуміннях. І це дійсно є бізнесмени, є статні люди. Тому, так, да, є такі трошечки конфліктні ситуації, є діалог десь на повишених може бути. Но це, на, я думаю, це нормальна реакція якби, на таку ситуацію. В основному бувають люди і привлікають адвокатів, з якими також приходиться неодноразово мати спілкувати і діалоги проводити в даному напрямку. Але закон читаємо, трактуємо, як то кажуть, однаково. Просто в кожного є своє бачення в тій чи іншій ситуації, що чому так, інколи говорять, чому саме в мене, не десь. Ну, грубо, тому ми завжди відкриті до будь-якої інформації, де по будь-якому факту. Ну, на сьогоднішній день я можу вас запевнити, так як було сказано, що будуть закриті дійсно, що на даний момент закриті і не функціонує жодна АЗС на території області. Пані Олена, якщо от говорити про тих представників бізнесу, які до вас ходять за ліцензією, в таких випадках податкова вона може, ну, можливо, не впливати, а підказувати, в яких місцях області варто би відкрити АЗС. Чи це все ж таки підприємець сам вирішує? Це підприємець сам вирішує, так. Угу. До нас вже звертається суб'єкт господарювання, де здійснює діяльність за тим місцем роздрібної торгівлі або зберігання пального і вже подає заяву на отримання ліцензії, так. Угу. Зрозуміло. А чи можна якось візуально звичайному громадянину зрозуміти, що ця АЗС є ліцензійна, а це не ліцензійна, якщо не говорити тільки про різницю ціни, про що ми згадали на початку ефіру? Пане Руслане, чи пане Олег? Ну, є різні чинники. Зазвичай в будь-якому суб'єкті господарювання має бути вивішений куточок споживача, де має бути зазначений суб'єкт господарювання, відповідні документи, види діяльності. Якщо брати автозаправочну станцію, то це, ну, такі випадки, це окремі види палива, для прикладу. Чи тільки дистопливо, чи тільки газ, чи там дистопливо газ. Це, звісно, те питання, що коли ти ж заправляєшся, тобі не видають фіскального чека. Ну, це такі основні. Тобто низька ціна, відсутність куточка для споживання або відповідних документів там, і відсутність чека, це вже може бути. Да, також чек може видаватися, бо інколи буває, що містять інформацію, що працює в тестовому режимі. Відсутність буває в куточка споживача. Ну і ще один такий теж є момент, як обмежений асортимент саме пального.
Тобто автозаправочна станція здійснює реалізацію сугубо чи газу, чи дизельного пального. Якщо по відношенню до основних, то там йде весь асортимент на всі види палива. Також буває, якщо автозаправна станція розташована впритул до житлових будинків, також, що... Ну і одне із, нещодавно теж були сталкувалися ситуацією на АЗГС відсутні засоби пожежогасіння. Ну, от... Це теж свідчить про те, що це... Да, тобто, також обов'язково є. Закінчується час. Я хотів просто уточнити, якщо я правильно, вірно зрозумів, сьогодні в області нелегальних АЗС вже немає. Не працює. Не працюють. Все. Дякую вам, дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, чому і як закривають нелегальні АЗС у Хмельницькій області. Бажаю всім гарного вечора. Зустрінемось.